На Запорізькому напрямку ситуація не зазнала суттєвих змін. Минулої доби ворог продовжував обстрілювати позиції наших захисників, застосовував танкове озброєння, реактивну та ствольну артилерію. Також загарбники обстріляли Степногірськ. Там до поліції надійшло 4 повідомлення про руйнування. Жителі області продовжують залишати домівки, аби виїхати на підконтрольні Україні території. Минулої доби з тимчасово окупованих територій евакуювалося більш ніж 1200 осіб. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстріли зафіксовано неподалік Костянтинівки, Новосілки, Великої Новосілки, Чарівного, Малої Токмачки, Новополя, Юрківки та Гуляйполя. Через низький рівень укомплектованості особовим складом танкового полку резерву, техніка військової частини, що була переміщена на Запорізький напрямок наприкінці травня поточного року, передана для доукомплектування танкових батальйонів, що входять до складу 58-ї загальновійськової армії Південного військового округу. Для протидії технічним засобам розвідки противник розгортає засоби радіоелектронної боротьби –